Господиня Марина – пекар за освітою та покликанням, більше любить хліб на домашній сировці. Він не тільки жовтий, пористий та пухкий, а ще й має особливий з кислинкою смак. Що хліб надзвичайно смачний, підтверджую я. З варенням, маслом, молоком чи сметаною можна з'їсти й цілий буханець. Але зараз піст, тому господиня, котра пекла хліб і булочки на все село хлібів 40 у день, проводить майстер-клас із випічки хліба на воді. Рука в досвідченої пекарки набита, жінка все робить на око, але й у цьому разі можна записати рецепт. Отже, на 2 літри теплої води, невелику дрібку цукру і значно більшу солі та 25 грамів дріжджів. Дріжджі львівські, я так бачу, так? Хороші львівські самі, так? Коли дріжджі почнуть активно бродити, в опару слід додавати борошно. Найкраща мука тернопільська. А то вінницька, не знаю. Ну, мука файна. До тіста жінка додає олію і довго його вимішує. Коли тісто піднялося, вдруге ретельно вимішує, знову дає йому піднятися, вимішує втретє та кладе рідке тісто, змащені олією форми, до половини. Коли тістечко виросте, час ставити його в піч. Скільки він печеться, цей хліб? 45 минут. І температура яка? Температура 180 градусів. Піччю на дровах жінка не користується. Каже, її електрична духовка пече ніяк не гірше. Хоча інколи Марина все ж користується і піччю. На запитання, що ж головне у випічці хліба, господиня, крім усіх перерахованих якісних інгредієнтів, додає ще трохи містики. Якщо до тіста балакати з душою, то тісто файне і пиріжки вкусні. Ви вірите в це? Чисто правда. І хоч цього разу ми з оператором не дали змоги господині душевно поспілкуватися з тістом, хліб вийшов дивовижний. Пористий, м'який, пухкий, такого в міських крамницях точно не купиш. І хоч про схуднення з такою їжею марно мріяти, гарний настрій від споживання духмяного продукту забезпечений. Світлана Поробок, Іван Мовчан з Чемеровецького району для інформаційного випуску.